Це село Дідківці. Коли заїжджаєш сюди, то так, як ніби потрапляєш в якийсь інший вимір. Найперше, тут дуже тихо. Дуже тихо. Тут тиша якась своя, якась особлива. Такі теплі спогади з дитинства, такі самі, вони якісь такі, от якраз самі такі якісь тепліші, незвичні. Саме пам'ятаю звідси. Пам'ятаю запах, пам'ятаю ранок, коли ти просипаєшся, а там бабуся в закамарку вже щось готує і звідти щось пахне. От, я пам'ятаю старого чорного кота, який мене налякав, сидячи на підвіконні. Я пам'ятаю тих лелек, які прилітали багато років, шукали, де гніздитися, бо впало їхнє старе гніздо. Багато в мене пов'язаних з цим місцем, з цією оселею, емоцій, відчуттів, оскільки я тут народилася. Оця от саме хата на тому подвір'ї вже третя. Тобто, коли виділили молодій сім'ї шматок землі, вони будували отак з глини ту хату. Спочатку невеличку кімнатку, яку ділили з худобою. Потім вже зібралися на трішечки більшу, вона там була збудована в іншому місці. Тоді прийшли Австро-Угорська війна, все село абсолютно виселили. І коли люди повернулися, то не застали нічого. Все нажите ними добро і разом з їхніми оселями просто було все зруйновано. Вони жили в тому льосі ціле літо, от жали ті кропиви, бабуся аж осліпла, це вже моя прапрабабуся. Вона аж осліпла від того, сушили ті кропиви і будували знову хату, знову будували. Молода знову сім'я, а вже моя прабабуся Домінька. І вони вже з молодим господарем збудували оцю хату. На дві кімнати, це вже досить велика. Вже така вже оселя, повноцінна оселя. У нас 22 фамілії сюди приїхало до Дідьковиця. Переселені ми з села Лази Ярославського району. То село таке було, майже складалося з українців. Щось, ну, пару номерів було, 30 чи щось поляків. І вони всі українці вивозили. І сказав, що до 24 години, щоб вивезли. Щоб виїхали вітам. Та й вони що могли, то робили. Закопували, бо все думали, що ми ще вернемо. Закопували пшениці, збожжя, в стодолах копали, шафи, скрині ховали. І так, а так, що могли взяти, то те взяли. Що вони взяли? Нічого, діти. І яка ту машину та з лахами якийсь такий кошик. Так як скриня, але він був так як легенький, бо він був лозий з лози. І так ми приїхали. Кажуть, тату, ми не знали нас, куди везуть. Сказали, а вже на стації були, де там, то виділи, як вже їх село горіло. Вже там, де тато були, в цій хаті, то вже горіло там. І корову з собою, і діти з собою. То все погрузили в вагон. І так їхали, приїхали до Голубичка на станцію. Згружали нас всіх, корову згрузили. Корова їсти хоче, і все. Тато, маму посадили на якийсь сніпок і з дітьми обтулили. І самі пішли в село глядіти, щоб хтось дав в'язанку соломи корові. Люди, правда, люди там приносили на перший початок, які хто барабої, а хто богнець хліба, бо ж колись не було там можна купити хліба, як зараз. О, і все, так бідували, як могли. Сестра з 5 років мала, а я 2 роки мала, а брат ще сів родив тутка. Нас було троє. І так ми жили, і так мама мої бідні робили, сліпали по ночах коло машини, щоб заробити яку копійку. Та якби були, не мама не шили, то ми були пропадені нам. Але мама так шили, то що комусь сукенку, то комусь спідницю, то що, то 2 рублі взяли, то рубля взяли, і то було добре.
бо мали вже зайшов купити нафти, бо ж при лямпі шили, соли, таке во. Ой, так, так. Розказувала бабуся про вишиття, особливо про себе особисто. Вона нас характерною була низинка. Ранішні такі оці. Це була низинка, потім прийшов пізніше хрестик. І вона дуже хотіла навчитися вишивати хрестиком, низинкою. Вона вміла, хрестиком не вміла. І якраз її забирають оце на Сибір, і вона не мала там не мала ниток, полотна, тобто те все, що навіть звичне було тут. Там взагалі цього не було. І оцих два рушничка, отут твої в мене, такі дуже мене завжди ті рушники, коли ми пересушували кожного літа оцю скриню вже, мене до них завжди. Вони якісь такі були не такі, як всі. Вони якісь такі маленькі, невиразні. Той полиняв, а той не полиняв. І мені завжди було, ну, якісь вони особливі. І я тільки теж вже зараз, ще поки була жива бабуся, я її запитала, кажу, там такі гарні ті рушнички, я їх так люблю. Вона мені розповіла, що вона поїхала в єдиній сорочці. Її як забрали з дому, так ніхто ж там не передавав нічого. І вона з цієї сорочки залишилася два маленьких оцих відріза, і там вона навчилася вишивати хрестиком, тому вони дуже однакові ніби узори, але дуже різні по, от там, цей не вилиняв, бачите, цей вилиняв, це ж ніби чорна нитка, тому що нитки теж брали, звідки могли, торочили одяг, який мали на собі, і ті роби, які мали, треба було іншого кольору, обмінювалися, щоб вона там навчилася вишивати, вона дуже мріяла навчитися, і там її жінки показали, і там вона на висілці навчилася вишивати хрестиком. Моя бабуся, чому виселили її в Сибір? Виявляється, насправді, в хаті в нас, ну, у нас не було Криївки, але повстанців підгодовували. Прабабуся, вона, її навіть потім вже ми знайшли в документах свідчення, що вона була опівкою. Ми цього теж не знали, ніхто цього не знав, що вона була в УПА. Але як вона сама говорила, коли ти маєш 6 дітей, і до тебе заходить голодний солдат з гвинтівкою, ти не будеш перебирати нічим, ти його нагодуєш і благословиш, бо ти не знаєш, де твоя дитина, з якою гвинтівкою ходить там. В неї старший син загинув, пропав безвісти в війні. І вони дуже з повагою, з дідом ставилися до солдатів будь-яких, коли війни йшли, і тут просто були жорстокі бої, ці всі, як вони завжди говорили, чиїсь сини, вони лежали, і вони просто їхали, і їх хоронили. Багато людей там, скажу, мародери, ну, але брали речі. Вони ніколи, тому що коли десь там, так само загинув мій син. Я не знаю, як, чи його похоронили, чи він отак за неї. Вони ставились до того по-особливому. Тому прабабусю, от доміньку, вона в архівах, вона стоїть як учасниця УПА. Бабця розказувала, що ну, сім'я ж була велика, було 6 дітей. І, ну, але вона каже, ми ніколи не голодували, щоб ми не мали що їсти. Ні, господари були хороші, всі були працьовиті, такого не було. Але вона каже, я дуже пам'ятаю, як пекли бараболі. Брали отакий от чугунок і бараболі накладали, не наливали води, і отак перевертали. І так вже випалився п'єць, спекли хліб і запихали ті бараболі. І вони запікалися до червоного. І каже, в Льохові стояла бочка з такими огірками. Не такими, як курнішончика, а з такими. І ті огірки отакого діаметру нарізали. Олію жарили, напекли олію, сіль на олії пекли. І та сіль, ті огірки і ті печені бараболі. Каже, це таке було добре. Я комусь думаю, я мушу спробувати ті печені бараболі. Ще один є такий секретик в тій хаті, який не всі помічають. Називається він закамарок. Це така невеличка мініатюрна кухонька, в якій насправді поміщалися колись і дві господині. Я не знаю, як їм це здавалося. Але там завжди було тепло і дуже смачно пахло. Вам отуди в той куточок.
Ми там, напевно, вдвох не помістимося, бо тут я не знаю, як вони поміщалися, але ви можете отако зайти і спробувати тут щось. Оце тут, скільки я себе пам'ятаю, тут поміщався весь посуд. Як це можна було тут вмістити, я не знаю. От, кухня, правда, я пам'ятаю кухню критою, що готували їсти. А на цьому п'єцу він невеличкий, але діти на ньому спали. Тобто це все забиралося, він теплий. І це було невеличке спальне місце для дітей. Особливо бабця розказувала, коли хворіли, то вигрівали, ложили спеціально, вигрівали на п'єцу. Ткацтво – це те, що було в нас на досить високому рівні в селі. Я кажу, навіть свого роду промислове можна було назвати. Полотно робили, хто мав поля, коноплі, все. Полотно робили, килими робили. Все таке, все, яке колись робили. І є така одна дуже особливість, в нас не було гончарів. Це єдине, чого в нас не було. Хоча, вроді, на глині живемо. І оце, що ткали люди, приїжджали з сусідньої вертелки тими великими возами, на яких були усі ці горшки, приїжджали сюди і тут продавали і вимінювали за полотно, за зразки ткацтва. Насправді, коли я спиталася своїй бабці, як ви робили одяг, ну, звичайно, саме перше, там я про сорочку питалася, мені ж цікаво, це все так дуже зараз було. Тоді я по-іншому все до того все одно ставилася. Перше, що вона мені сказала, дуже мене одразу зачепило. Боже, скільки від тих сорочок жінок повмирало? Наскільки це велика і важка праця? Дуже мало цінуємо те, що ми маємо. Дуже. Ми настільки матеріально дивимося на все зараз. А просто навіть проаналізувати, як тоді в побуті люди жили, виживали і святкували, і вони не тільки працювали. Навіть оце вишиття, що скільки треба було вкласти праці, щоб отримати цей одяг, а вони ще його вишивали. Ну, це просто. Зараз ми бігаємо, гоним, немає часу сісти, вишити. А вони його ще й вишивали, причому постійно. Ну, прикрашали. Тобто, наскільки ми зараз, певно, переоцінюємо, може, матеріальні речі. Наскільки ось мені це хочеться, хотілося і хочеться це донести.